Сьогодні вдень з Галиною Бабій. На українському радіо. Вітаю вас, шановні наші слухачі, шановні наші глядачі. Посправді ця студія має у нас і візуальне е, вирішення, вимір візуальний, і аудіо. Звичайно ж. Ми знаходимося у студії на Хрещатику. 26, Це Українське Радіо Суспільне, його перший канал. І зараз до теми, яка вже кілька днів не дає спокою усім меломанам, і яка є, можливо, однією з тих тем, які внесуть трошечки чогось такого цементуючого в існування української нації на тому етапі, на якому ми з вами перебуваємо. Ми все більше і більше сваримося, лаємося в соціальних мережах, не доходимо з якоїсь політичної згоди в певних речах. А от є речі, які нас єднають попри все. І е, дають зрозуміти, що ми такі українці. Я була зовсім маленькою е, дівчинкою, тільки пішла в перший клас, коли ця пісня, про яку ми зараз будемо говорити, з'явилася на білий світ. А коли я була десь в класі третьому, і ми з батьками поверталися із Одещини, з Затоки, де відпочивали, з нами їхали студенти-казахи і співали українською мовою цю пісню. Тобто цю пісню співали за кілька років існування від Ужгорода до Владивостока, практично на всій одній шостій е, планети. А якщо взяти до уваги українську діаспору, Російну по всьому світі, то вважайте, що її співали по обох берегах е, Тихого океану скрізь, де тільки були українці. Йдеться про пісню Володимира Івасюка-Червона Рута, яка вчора відзначила разом з нами нашими зусиллями, нашою увагою, нашими стараннями. 50 років свого існування. Але мій гість у студії пішов далі. Він готує величезний марафон чи маратон, як маратон. тепер пишуть в, в Всесвітнього українства, присвячений ювілею Червоної рути. Сергій Проскурня, режисер цього маратону, людина, яка фонтанує завжди ідеями, різними ідеями, і що новими і цікавими щодо цементування української нації у різних площинах. Вітаю, Сергію! Привіт, привіт, Дякую. слава Україні! Героям слава і Червоній Руті. Водночас, так як ще одному можна сказати, неофіційному гімну українства, Так, ну власне пісня ця супроводжує мене все життя. Я, я був вже в шостому класі, але я прекрасно пам'ятаю, як ми в, в, в Черкасах, куди ми переїхали зі Львова, на нашому маленькому телевізорі, ми чекали е, програми. Е, яка була тоді дуже популярною камертон хорошого настрою. Дельвівська програма. Так, і, і це були програми, які е, ну, ну, віддавали етери різним об, областям, і вони робили такі, як би е, звіти, е, мистецькі угу. звіти. Е, от, ну і на світлинах, які зараз дуже популярні в інтернеті, які шерять. Е, Любителі української музики, шанувальники творчості Володимира Івасюка, видно, що театральна площа, вона якби така порожня і стоїть юнак і юнка, театральна площа, площа в Чернівцях. Так, в Чернівцях, Чернівцях? Театральна площа в Чернівцях. А в, вже біля будинків по периметру цієї площі натовпи людей. Цебто тоді ці прямі ефіри, а запису ніхто не робив. Не було ще таких технологій, вони викликали неймовірний ажіотаж. Mm -hmm. І Галя Івасюк навіть згадує це сестра Володимира Івасюка. Згадує, що в них була дилема, чи бігти на площу в гущу події, чи сидіти вдома перед телевізором і дивитися це вже в ефірі. Mm -hmm. Вона ж тоді згадувала, що всі домашні, які сиділи біля телевізора, зустріли Володимира, який повернувся значить, з цих зйомок, зустріли його аплодисментами. І, мабуть, це були найщиріші аплодисменти в його житті, тому що тільки рідні могли тоді відчути, навіть не усвідомити, а відчути, що сталося. А сталася, сталася культурна революція, українська національна культурна революція. Тому що з цього моменту ця пісня не була такою популярності, що її співали всі, і в тому числі казахи в тому поезі, де ми поезії. І що б здавалося особливого? Два куплета, два приспіва. Мелодія ну гранично проста, дохідлива. Тому, маб, мабуть, її і співали всі. Чи справді там була магія оцього от тексту, закладеного Володою, не знаю. Там була, там була магія всього. Там була магія його дитячої цікавості до джерел, тому що в ну по суті підлітком він знайшов книжку е, Володимира е, е фольклориста, е, значить, яку він, е, господи, вилетіло в мене. Згадається до кінця програми. програма. Зараз я згадаю, е, е, яку він знайшов в бібліотеці батьків. І він її по суті це стало його настольною книгою. Я хочу нашим слухачам зачитати пост чи цитату з посту відомого українського політика і дипломата Володимира Омеляна, який з'явився. Вчора, здається, чи сьогодні, Вчора. вранці, так, вже Вчора. Да. вартість проєкту не порівняти з тими колосальними бюджетами, які викликають зараз, викидають зараз політики на місцеві вибори. Це йдеться про той маратон українства, присвячений 50-річчю червоної, червоної рути, який Сергій готує. Що ще пише документальні історії життя? Творчості та смерті композитора, родина, друзі, колеги Володимира Івасюка у студіях Чернівців Львова, Києва, 20 мільйонів українців з поза меж України, включення з Варшави, Торонто, Вашингтону, Нью-Йорку, Сіднію. Благодійний фонд «Арт-маратон» об'єднання українців всього світу двадцяти чотирьох годинному маратоні. Пісня буде поміж нас. Так, і ми власне навіть тут і оголошуємо під час цього маратону про створення благодійного фонду. Імені Володимира Івасюка, який, по суті, буде ну, якби займатися, от родина прийняла таке mm -hmm. рішення заснувати цей фонд. І цей фонд буде займатися підтримкою е, української ідентичності в світі. Ми маємо невеличкий ролик. Я навіть не можу це назвати роликом. Це справді якась магія. Магія пісні Червона рута сконцентрована в кількох буквально словах. Та й ролик триває недовго всього 33 секунди. Але щоб відчути магію пісні і магію закладеної мелодії та слова у цій пісні, ми зараз ролик маратону подивимось. Це голос Каті Чілі. Ну от скільки тих чарів, буквально два речення. Ти признайся мені, скільки в тебе тих чарів. До речі, я можу нашим слухачам сказати, що не ображайтеся. Ви можете знайти цей ролик в Ютубі і побачити те, чого ви не побачили. Якщо ви слухаєте нашу програму лише в аудіо форматі, я згадав фольклорист Володимир Гнатюк. Ура. Ми згадали та, це. І, та, і потім в 73-му році, вже через два роки після тріумфального виконання цієї пісні в радянському телебаченні, пісня Года 71 Володимир ритуально сфотографувався біля пам'ятника Володимира Гнатюка на його могилі на Личаковському цвинтарі, навіть не підозрюючи, що через сім років він поруч з ним буде лежати. До речі, на тому голубому ґанькі, про який ти згадуєш чорнобілі кадри, якого є зараз в мережах, там Володимир Васюк виходить до красивих молодих Василя Зінкевича і Назарія Яремчука. Із тих, хто виконував ту пісню, тоді зараз з нами лише Василь Зінкевич, прекрасний виконавець герой України. Я думаю, що він теж буде долучений так, до цього марафону. Ну і є, звичайно, ще Софія Ротару, яка вже потім у музичному фільмі, також виконувала цю руту так, разом яка із яка пообіцяла нам записати відео привітання. При для, для, для марафону і Сергій приніс у студію раритетні речі, але перш ніж він їх продемонструє, ми домовилися, що саме в цей час долучимо до ефіру Оксану Івасюк, сестру Володимира Івасюка. І вона нам щось цікаве додасть до нашої розмови. Поки ми чекаємо появи пані Оксани в ефірі, оці речі, що ти приніс, їх важко було дістати. Взагалі це власне Оксана і привезла. Оксана це привезла з Чернівців. Е, і сказала, що родина Василя Стритовича е, наводила порядки в хаті, і знайшли вони чотири е, бабіни з аудіозаписами старі. От я дуже боюся їх торкатись, тому можна що можна я можуть, професійною своєю та, рукою, щоб вони не розсипалися, і я е, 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 кілька кілька маленьких сюжетів Прошу. відео на 16-мм. Це професійна плівка. Плівці. Професійна плівка, тому що вона змотана на бобишку, так звану студійну ефірну. Це не побутова плівка. Це зроблено, значить, у професійних умовах. В студії професійній. Е, немає у нас ще пані Оксани, так на зв'язку. Гаразд ми говоримо. Є, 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 є пані Оксана. Гаразд. Пані Добрий день. пані Оксано, вітаємо вас в ефірі. Тут Сергій Проскурня показує плівки, які ви йому напередодні нашого ефіру подарували. Що це за плівки? Добрий день всім глядачам, привіт, Сергію. Насправді це такий хвилюючий момент. Був це плівки із архіву. Василя Селізінки Василь Селезінка був довгий час головним режисером Чернівецького телебачення, а також він відомий був драматург. Він очолював театральну таку групу в Чернівцях, тобто визначний культурний діяч, і його донька Оксана Автимічук передала плівки мені для того, щоб я подивилася там. Багато згадується Володимир Івасюк, в написах, і таким чином я подумала, що якраз для е, Сергія е, проскурні це буде дуже відповідально і важливо мати ці е, плівки, якраз напередодні того е, величезного грандіозного заходу, який має об'єднати українців з усього світу. Е, пісня буде поміж нас, і можливо пані, Оксано, ми не чуємо вас, чи є ви з нами на зв'язку? Перенаберемо. Напевно, зв'язком не дуже у нас. Ой, е, Немає. Зараз ми сподіваємося, пані Оксана з'явиться. Отже, е, е, тут пісні, чи тут якісь інтерв'ю? що ми, тут Ми є? не знаємо, тому що це відбулося буквально кілька днів тому. І, е, власне, я сподіваюся, що українське радіо допоможе нам відцифрувати. Ці записи mm. ми ну, ми зможемо... маємо всі засоби насправді, і я думаю, що е, Дмитро Хоркін, який є генеральним продюсером українського радіо, він відгукнеться на цю пропозицію, тому що це справді безцінні плівки, і наша місія була б допомогти у реалізації цього проекту. Чи є у нас пані Оксана на зв'язку знову? Чудово, чудово. Пані Оксано, скажіть а чи залишилося у вашому родинному архіві ще щось таке, чого досі людство не знало, не чуло, і могло б згодитися Сергієві і всім українцям у цьому маратоні? Так, я дуже рада співпраці із Сергієм і те, що він проєкт задумав такий грандіозний на початку грудня, 4 грудня. Я бажаю всіх успіхів, оскільки це важливо для сучасної української культури, для підтримки виконавців, співаків, які зараз, звичайно, потерпають від цього локдауну. І я приберегла якісь нові речі, які ніхто не бачив про Володимира Васька. Є і деякі слайди, а також і, е, і ще одна є. У мене кіноплівка із архіву Василя Селезінки е, режисера Чернівецького телебачення. Я перепрошую, чи ви мене чуєте? Ми так, чуємо вас чую. прекрасно, і це дуже важливі так, речі. Добре. Ви розповідаєте? А, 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 добре, так і е, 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 отже, і е, звичайно, для мене е, важливо, щоб. Протягом цього дня марафону ми об'єднали українців. Ми показали цікаві вишукані матеріали, тому що Сергій готується своєю групою, співаки готуються, і ми з сестрою також готуємося для того, щоб показати щось надзвичайне і щоб це було з усіх сторін явище, історичне, мистецьке явище. дякуємо, пані Оксано. Дуже дякуємо Не... вам за ці чудові слова за участь у нашому Не, з нами ще Трошки, якщо можеш, хоча б послухай. У нас часу Мало я хочу ще про це. Я думаю, пані Оксана нас чує, і вона ну, нас чує чудово. безумовно. Ці плівки вони будуть використані як документальні якісь речі, чи вони будуть переспівані потім ті пісні? Ні, я думаю, що як документальні. Все таки ну тут є автентика, автентизм. І мені видається, що те, що робимо, ми з співаками, а ми 43 пісні. Володимира Михайловича Васюка. Ми їх віддали сучасним композиторам. Цією групою керує Мілош Єліч, uh -huh. піаніст і композитор Океан. Та і ми зараз вже мали 18 репетицій з співаками, які виконують кавери uh -huh. на пісні е, досить популярні і відомі. Uh -huh. Але у нас ще в програмі 12 прем'єр. Тобто є величезна ще кількість речей, про які ми навіть не підозрювали. Так, Абсолютно більше того, ну мені, як режисеру, цікаво попрацювати над візуалізацією, над ну якби театралізацією цих пісень, тому що ми хотіли б, щоб кожна пісня була маленькою виставою, угу. і ми спеціально для цього маратону, ми будемо це все відзні... відзнімати, фільмувати і будемо працювати з співаками. А повірте, що це найпопулярніші на сьогоднішній день українські е, герої української сцени, які погодилися працювати в цьому проєкті на благодійних засадах. Це толока, чи це є якісь гроші, гранти, участь держави? Це толока. Ну скажу просто вперше, дозволю собі це сказати. На жаль, через секвестр бюджету Український культурний фонд відмовив нам в підтримці цього проекту, і вони лот пам'ятні дати української культури взагалі зняли з фінансування. Ну але ж не можна зняти з фінансування ну, з фінансування, а з підтримки. з підтримки такі речі, як Володимир Івасюк і його Готворський. Ну, власне, власне, наша ідея, і я бачу, що в тебе тут лежить роздруковка з посту Володимир Помеляна з нього та, так. То, власне, то, власне, йдеться про те, що ну, передові українські герої, ну, лідери громадської думки, підтримують нас і закликають в тому, щоб ми провели цю толоку успішно і щоб ми. Щоб ми зробили все, що ми хочемо зробити, тому що це справді дуже великий продакшн. У нас лишається дві з половиною хвилини. Бачу, що диригувати оркестром буде Наталія Стець, молода перспективна диригентка це дуже хороша. Мені здається, кандидатура. А кому пощастило прем'єри заспівати? Це поки що дуже великий секрет, тому що саме за ці пісні іде бійка. Я думаю, якби я співала, я б теж за них змагалася <свісно> і завдяки допомозі родині Васюків і музею. Ми маємо ці клавіри, і зараз Хто якраз от відбувається оркестровки. Роблять Мілош ага. Анатолій Баженов. І ще кілька композиторів молодих. Отже, 4 грудня. Так. Е, хоч трошечки, який же це формат? Хтось десь знаходиться в якійсь студії, чи це телевізор, чи це Ютуб, чи це соціальні мережі? Так. Як це сайт, який ми е, через кілька годин вже відкриваємо для доступу. сьогодні, так. сьогодні за кілька годин так. буде відкрито сайт. Так, дивіться artmarathon.org.ua. Е, і е, там саме і буде відбуватися ця трансляція, яку ми будемо е, роздавати всім телеканалам і всім студіям, які цього захочуть за Тобто грошей немає. Роздавати так. будемо і, і для нас це абсолютний принцип, тому що ми хотіли спочатку зробити, щоб вхід був платним, але в зв'язку з тим, що це українська пісня, і ми маємо. Розширення таке величезне соціальне в нашому суспільстві, то ми хочемо зробити однаковий доступ для всіх. Що для тебе, як режисера, який яких тільки проєктів не здійснював в Україні і за її межами, що цей проєкт означає? Для мене це поєднання як в одного птаха два крила, червона у, рута в Чернівцях, у, в в... 1989 року. От і, і зараз на цьому етапі, коли ми розуміємо, що ця пісня продовжує виконувати ту саму суспільно-культурну, я б навіть сказав свідомо політичну місію, яку вона виконувала тоді, коли з'явилася на світ, тому що такі речі пишуться на віки. Мені здається, може навіть якщо автор сам в той момент таку ідею не закладає, це відбувається підсвідомо, тому що талант так і працює. Талант яким природа і Господь Бог обдарував Володимира Івасюка. Дякую, Сергій Проскурня, режисер всесвітнього марафону марафону маратону українства. Пісня буде поміж нас. Був з нами у нашій студії. Перед тим ми слухали коментар пані Оксани Івасюк, сестри композитора. Дякую всім, хто був з нами. Програму завершу. Все добре.